Якби мешканець Львова столітньої давнини якимось дивом потрапив на сучасну вулицю Вітовського, то він, мабуть, ніколи не зорієнтувався би, де він знаходиться. Бо багато вулиць давнього Львова залишаються майже незмінними віками, а згадана вулиця лише протягом ХХ століття змінила свій вигляд до невпізнання. Ще до початку ХХ століття нинішню вулицю Вітовського назвати, власне, вулицею було важко. Це була ґрунтова дорога без житлових забудов, що простяглась між міськими пагорбами. Але її особливістю було те, що вела вона до двох відомих міських ставків – Пелчинського та Панянського. Пелчинський став в історії міста займав особливе місце. Перша звістка про нього датується 1523 роком. Згодом став виявився тим місцем, навколо якого почало розвиватися життя в цих обширах. Він приваблював змучених літньою спекою міщан, які сюди приїздили на відпочинок. Вже у ХХ столітті, у 1820 році, став почали використовувати як військовий басейн та школу плавання. На кінець 19 століття пливальня стає доступнішою для львів'ян. Зокрема, тут вчилися плаванню і дівчата. Будинок пливальні взимку використовували любителі ковзанів. Львівська військова школа плавання продовжувала діяти до Першої світової війни. Влітку 1915 року при відступі російські військові спустили воду з Пелчинського ставу. Відтоді він припинив існування. Лише 1921 року найбільший став Львова остаточно засипали. Було викладено дорогу з Бруківки, а згодом прокладено трамвайну колію. Вулиця, відповідно, називалася Пелчинською. Пелчинську гору засадили деревами, бо існували плани облаштування тут міського парку. На початку ж 30-х років минулого століття тут відбувалося славнозвісне Гран-прі Львова. У час перегонів на незабудованій частині вулиці споруджувалися дерев'яні трибуни, з котрих глядачі мали можливість спостерігати за змаганнями. В ці ж роки виникає і найпримітніша будівля цієї вулиці – будинок міських закладів електричних. У 1940 році з приходом совєтів у будинку розмістилося регіональне управління НКВС, а вулицю назвали на честь Фелікса Дзержинського, засновника радянського тоталітарно-репресивного органу ВЧК, організатора червоного терору у більшовицькій Росії. У роки ж війни німці не зрадили традиції і розквартирували тут гестапо. Пізніше сюди повернулося вже радянське КДБ. Саме про цей будинок у минулому львів'яни жартома чи то з острахом казали, що це найвища будівля у місті, адже з неї видно сонячний Магадан. Нині тут міститься обласне управління СБУ. Після Другої світової війни радянська влада міста повернулась до ідеї впорядкування парку на вулиці. У 1951 році було закладено парк культури та відпочинку. Перед входом до парку на місці, де колись був став, було впорядковано декоративну клумбу. Фонтани, які ми звикли бачити в цьому місці сьогодні, з'явились у 1970 році. Навпроти парку було зведено інсталяцію химерної конструкції, на котрій розміщувались фотографії і повідомлення про ударників виробництва. На початку незалежності нашої держави цю інсталяцію розібрали. Згодом встановили меморіальний камінь борцям за волю України, який лежить і досі. У 1991 році вулиця отримала нову назву на честь військового керівника листопадового чину держсекретаря військових справ ЗУНР Дмитра Вітовського. Нещодавно міська влада оголосила про наміри відновити Пелчинський став. Утім, після шквалу громадської критики ця нав'язлива ідея потроху почала зникати з інформаційного простору.